Вітаю, люди! Не звертайте уваги на мій, можливо, такий трошки запухший вигляд, як у Вінні-Пуха. Я трошки прихворів, хто читав мої соцмережі, знає про це, і мене навіть з фронту вивели через цю хворобу. Так, я був на фронті, і кому це буде цікаво, пишіть в коментарях, я, можливо, трохи згодом спробую зняти відео, дещо розказати про це, з деякими нюансами там і так далі. Але сьогодні я хотів розказати те, про що обіцяв в інстаграмі, а саме про можливість тюнінгу на прикладі своєї гвинтівки AR-15 від Diamondback і тут апер від Adam Arms, про газпістонну систему і про, можливо, складнощі десь саме тюнінгу газпістонної системи. Але перш ніж продовжу, нагадаю про свої соцмережі, є сторінка в Фейсбуці, є сторінка в Інстаграмі, TikTok мене забанив, тому я там заново зареєструвався, то не дуже цікаво. Також до цього каналу приєднаний телеграм-канал, відповідно в Телеграмі, і до нього приєднаний телеграм-чат, де ми спілкуємося з підписниками, глядачами і просто людьми, які десь випадково знайшли, можливо, мій канал і чат, і там задають якісь питання, ми спілкуємося на збройові і навколо збройові теми, в Україні і в світі відповідно. Жартуємо там, збираємось на пострілухи періодично і таке інше. Також хочу нагадати, що хоче підтримати мене, мій канал в розвитку, можливо якось фінансово, то можливо зробити це ось по цим швидким посиланням. Також всі посилання на соцмережі і підтримку будуть в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Отже, в даному випадку у мене такий білд з реплікою цівки LWRC. До речі, я буду казати так, як мені зручно і пишеться LWRC, а не WRC. Так зручніше, швидше. Хто розуміє, той розуміє, що це за виробник. Хто не розуміє, ну погугліть. Дуже класна фірма американська, дуже дорогі в них гвинтівки. Одні з самих дорогих, мабуть, на рівні POF USA і Daniel Defense, можливо, навіть дорожче. Отже, це репліка цівки, але вона стає фактично ідеально. У мене їх насправді було дві штуки, і до того, як я її поставив, у мене був інший варіант встановлений. І стояв ось такий газблок із своєю планкою Пікатіні, доволі масивний. Тут газова система карбайн і стояла цівка типу морквинка. Тобто стандартна цівка на отакій от гайці. Такої все це було довжини. Цівка 7-дюймова і... З цим газблоком замість цієї гайки я міг встановити тільки таку коротеньку цівку. Це репліка від Daniel Defense AR-15 Light Rail 7-дюймовий. Отаким от чином це все було встановлено. Хто не бачив, тут буде посилання. Я трошки показував той білд, коли він у мене був зібраний з цією цівкою. Доволі непогано виходило, але я люблю, чесно кажучи, довгий хват. Тому я старався підібрати щось інше, і в результаті я замість цього газблоку купив низькопрофільний газблок. Варіантів цівок дуже велике різноманіття, і для того, щоб можна було встановити їх на певний карабін, треба все-таки підбирати їх, тому що деякі виробники, от як в даному випадку у мене на Diamondback встановлена цівка від Strike Industries, вони пишуть відразу, що їхня цівка і їхній барелнат не підходить для більшості газпістонних систем. Для більшості це значить все-таки, що є системи, на які можна встановити цю цівку, але там будуть все одно нюанси. Я зараз спробую показати, але перед цим все-таки давайте ще подивимося на певну кількість, наприклад, барелнатів, які є під різні системи. І ви побачите, що різноманіття дуже велике, і це передбачити доволі важко. І один із самих перших варіантів, який я пробував зробити у себе на цьому апері під цю цівку, є така система кріплення. Коротенький барелнат, і тут така спеціальна закладна, яка 6 болтами притягується до цівки, і система повністю тоді стає монолітною із апером, і це вивішена система теж. Тобто вона висить тільки на задній частині, на цій своїй закладній. Але ну, все одно була цівка коротенька, хоча і доволі легка. Оця, до речі, важча цівка, але ну, довелось мені на те піти, тому що я міняв в основному чому? Газблок від системи P1 Adam Arms іде тільки на 3 положення. 150-й повністю закрите положення і розбірка, відповідно. Ось ми можемо витягнути в даному випадку це не поршень, а просто перепускний механізм у системи з низькопрофільним, тобто від P2 версії. Він трошки нижчий, але він має 5 позицій. Я хотів 5 позицій. Про це я розповім в окремому відео, а я хочу повернутись до наших цівок і чому вони не всі стають на цю систему. Ну, вже показав я все-таки, що саме головне питання – це довжина гайки, яка може бути. Ви просто візуально побачите, чим вони відрізняються. Наприклад, оце стандартна гайка від моєї DB15, яка була у мене встановлена. Тут, як бачите, дві проточки, спеціальна гайка для того, щоб її легше було закручувати, можна будь-яким ключем, не треба навіть спеціальний ключ для AR-15, можна звичайний розводний ключ сюди надіти, в принципі, що я робив, і відкручував. І ця гайка, на цю гайку практично стає будь-яка цівка такого сучасного стандартну, тобто оце китайська цівка, здається, доларів за 40. До того у мене була отака цівка червона, до речі, вона по якості зроблена, мабуть, в рази краще, ніж стандартна DB15. І тут, як бачите, схожа гайка теж в ній стоїть, така сама, як і в DB15 були, вони фактично однакові, просто тут з одним болтом, а тут на 2 болта в DB15. І тут такі от у нас гайки є. До речі, в DB15 цівка у мене встановлена зараз на моєму тіпмані. Як бачите, тут 4 болти. Теж довга стоїть гайка барелнат, а стандартна цівка у DB15 тримається на такій гайці. Теж тут шліци є для гвинта. І стандартна цівка пластикова у тіпмана. Сюди входить гайка і два болти, які затискаються. В даному випадку я просто замінив, тому що теж хотів довгий хват на своєму тіпмані. Також існують отакі гайки з купою гвинтів отворів, як ви бачите, це, наприклад, під таку цівку з системою кеймод, тобто притискається нею ствол, надягається цівка і фіксується гвинтами по бокам і знизу. Варіанти, чому я не зупинився на деяких цівках. Наприклад, я планував встановити репліку такої цівки, це майже 11 дюймів. Цівка від Daniel Defense МК-18 називається, наскільки я пам'ятаю, Різдва. Так. Її можна, як бачите, поставити на таку закладну, як тут стоїть, на оцю гайку. В принципі, по довжині все це було класно підходило, і вона в мене навіть певний час була встановлена, але нюанси були в тому, що дуже щільно тут все зроблено, і цівка повністю закрита, в неї тільки нижня частина відкривається, а доступ до газпістона треба, щоб був зверху. Тому мені довелось цю цівку зняти, хоча вона красиво дуже виглядала. Нюанси були в тому, що все-таки квадрейл вже виходить з моди, і якось трошки не дуже зручно було навіть долазити сюди до регулювання газблоку. Інший варіант цівки, теж репліка Daniel Defense на 12 дюймів, теж на закладних вона встановлювалась ось сюди, наприклад, мала б такий вигляд. Тобто вона виходила б майже за зріз стволу і газблок був би дуже далеко, тому я не став її встановлювати. Тим паче, що вона по похвату доволі висока була і коли стануть ще кавери на неї, то обхват не дуже зручний буде. Але всередині доволі багато місця для того, щоб встановити газблок. Єдине, що не дуже зручно було б лізти до нього далеко, це постійно треба з собою якусь викрутку носити, засовувати її туди, там уже регулювати, а щоб розібрати, наприклад, його для чистки, то довелось би кожен раз цю цівку знімати, а я, ви знаєте, людина дуже лінива, і мені треба, щоб все було зручно, швидко і функціонально. Тому я на пошуках не зупинявся. І навіть коли в мене не було низькопрофільного газблоку, я вже експериментував тоді з встановленням репліки цівки від LWRC. Була у мене цівка, вона у мене є, така чорна. І я її встановлював сюди сумісно з цим газблоком. Отак все це виглядало, отаким чином. Звичайно, ви бачите, що тут мені довелось передню частину спиляти, для того, щоб можна було використовувати цей газблок. З одного боку, ніщо не заважає в будь-який момент його повернути, в такому вигляді буде ця цівка працювати і далі, але мені в цьому кольорі подобається більше. І знову ж таки повторю, що низькопрофільний газблок має значення більше для більш таких детальних регулювань, коли використовується або ДТК, або полум'ягасник, наприклад, або короткий саунд-модератор, або довший саунд-модератор, а тим паче глушник. Все це потребує більш таких точних налаштувань для того, щоб можна було відрегулювати нормальну роботу газової системи. І перш ніж я продовжу, покажу вам деякі системи, які можна використовувати практично з будь-якими цівками. Ще одна цівка, яка теж у мене розглядалась для встановлення на мій карабін, це репліка від фірми Troy. Теж така квадриль непогана, всередині має круг і газблок під неї теж без став. Відкривається вона таким чином, тут просто натискається отакий пін спеціальний. І нижня частина просто знімається і далі вона, наприклад, таким чином від'єднується у нас вниз. До речі, ця цівка від Troy також встановлюється на стандартну гайку. Якщо придивитися сюди, то ми бачимо всередині поясочок і таким чином ставиться гайка. Ну, якщо звернути увагу, то вони навіть схожі з LWRC. Єдине, що тут пряма система і гайка стоїть таким чином всередині. Тобто затискається 4 гвинтами просто цівка на гайці і цівка у нас вивішена виходить. Але мінус у Troy такий самий, як і у цівки на Daniel Defense, що відкривається вона вниз і доступу до газової пістонної системи зверху у нас немає все одно. Для чистки, обслуговування, наприклад, або виявлення якихось неполадок. Тому я все-таки повернувся до даної цівки з низькопрофільним газблоком і, наприклад, спереду вона виглядає таким чином. Ось у нас регулятор, зараз він стоїть повністю відкритий на 100% і можна його переключати на інший бік. І буде у нас 5 положень від 100% відкрито до повністю закрито. І для того, щоб долізти до системи, добратися, для того, щоб щось можна було обслуговувати, просто викручуються 2 такі гвинти, здвигається просто верхня частина вперед і знімається таким чином. Все у нас доступно повністю штовхач нашої газової системи. Є регулятор, який тепер можна, наприклад, провернути і витягнути для обслуговування, для чистки. Зараз на цьому зупинятись не буду. Це, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Я буду порівнювати, тому що є у цієї низькопрофільної системи один великий мінус. І, до речі, хто здогадався, який, порівняно маю на увазі з системою стандарт. От лежить ця система і ця. В них штовхач, до речі, від цієї системи сюди підійшов, я переставив. Тож напишіть в коментарях, який мінус у низькопрофільної системи. Можливо, навіть якийсь приз буде. Я жартую, в мене нема чого дарувати, вибачте. Шутка. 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 Отже, така у нас система в даному випадку. Як це працює? Короткий ход поршня і таким чином все це діє на затворну групу. Цівка від LWRC настільки гарно продумана, що вона навіть спонукає правильній роботі пістонної системи. Яким чином? Наприклад, коли була встановлена коротка 7-дюймова цівка Daniel Defense з коротким барелнатом, тобто гайкою ствола, то упор штока приходився на передню частину цієї гайки. Вона, якщо звернути увагу, доволі низька і цей упор міг перекоситись в будь-який момент, після чого б систему заклинило, а можливо могло б і зламати певним чином. Тому я продовжував пошуки цівки і барелнату, які можна замінити і не мати проблем, скажімо, під час стрільби, особливо, не дай Бог, в якихось ситуаціях типу війни або що. В даному ж випадку ми маємо таку верхню частину від цієї цівки, і якщо звернути увагу на внутрішню конструкцію цієї деталі, то ми бачимо, що в даному місці йде розширення, а далі просто виямка під прохід штоку, який штовхає, а сам упор з пружиною буде упиратись ось в цю частину і таким чином вирівнюватись, і його не перекосить під час роботи. Скласти все назад так само можна швидко, як і зняти. Встановлюємо верхню частину, затискаємо просто гвинти і на цьому все. Цівка зібрана, готова до роботи. Регулювати можна все через передню частину, навіть в рукавичках, як бачите, майже на зрізі все це знаходиться. Просто ось трохи таким чином туди потрапляємо і регулюємо, перекидаємо куди нам треба, на яке положення, або шліцевою викруткою можна це зробити таким чином. Хочу показати цівку від Strike Industries, чому сюди не можна поставити газпістонну систему, тому що гайку від інших виробників я показував, а Strike Industries не показав. Ага, так, треба зняти цю штуку ще. Полюбляю швидкоз'ємні. І цівка у нас знімається. До речі, чим класні деякі цівки, у них є отакі спеціальні виступи, які стають по бокам апера і позиціонують цівку на апері нормально. Отже, дивіться, така довга гайка, якщо брати порівняно із стандартною, то сюди теж не стане газпістонна система. Хоча тут більш такий радіатор розвинутий. Якщо порівняти, мабуть, з гайкою, то виступи навіть вищими будуть. І якби сюди став, наприклад, штовхач від пістонної системи, то, можливо, було б краще. Але це неможливо через її довжину. Зараз я маю на увазі, що я купував повністю апер в зборі, але існують так звані кіти від Adam Arms. Туди входить сам газблок, до нього йде штовхач і сам болт-керрієр, в який ви ставите, наприклад, свою лічину, він без лічини йде. І потім вставляєте в свій апер, і все, у вас система з газ-пістоном. Але при цьому цівки у вас немає. Тобто треба знати, яку ви цівку під цей кіт собі придбаєте і поставити на свій апер, наприклад. Тому треба знати, яка барелнат, яка гайка у цієї цівки буде. Довга чи коротка. Це має значення. Хочу сказати, що на наш український ринок одна із компаній, на F починається, на LARM закінчується, анонсувала появу газпістонної гвинтівки типу AR-15, називається, здається, F4. От. І вони при анонсі розказували, що система там схожа на Heckler & Koch, але більш доопрацьована. Мені, в принципі, сподобалось, як воно зроблено, і працювати вона б змогла на будь-якій системі з будь-якою цівкою. Це було б класно. І я б собі, чесно кажучи, взяв ту AR-15 від Flarma, але вони чомусь так і не доїхали. Ну, чомусь. Всі ми прекрасно знаємо, чому не доїхали. Я вам зараз спробую показати трошки на прикладі Heckler & Koch. Звичайно, це теж Airsoft-версія газового карабіну від Heckler & Koch 416. І теж модульна конструкція. Цівка знімається доволі швидко. На одному гвинті вона тримається. Так само от мені, як подобається мені, у мене на дібішки. Доволі все швидко. Отак, один гвинт. І знімаємо цівку. Опа, таким чином. Відповідно, газблок, в ньому поршень, штовхач, пружина і отака от направляюча. Зверніть увагу, що гайка доволі довга у Heckler & Koch йде. Тут виямка, звичайно, під те, щоб сюди проходив болт. Він одночасно і тримає цівку, щоб вона вперед не сповзала. Гайка доволі довга. Якщо звернути увагу, як бачите, теж вони схожі на звичайні гайки. Але, як я вже казав, що деякі виробники, так POF USA, LWRC і в даному випадку Heckler & Koch, то у них цівка, вона зверху, вона вища. І також апер, так як і у POF USA, наприклад, апер вищий, ніж у стандартної арки. Зверніть увагу, наприклад, на оцю відстань між вікном викиду гільз брати і до планки Пікатіні зверху. Бачите, тут висота ось раз, десь сантиметр, тут ще десь пів сантиметра, тут сантиметр, пів сантиметра, і навіть видно ось поділку. Ще на пів сантиметра планочка вища. Наприклад, у Heckler & Koch йде оцей шток, він довгий, він йде до самого болткерія всередину доходить. Коротше, я зараз не буду про це. Давайте, якщо ви напишете, хочете подивитись про те, як працює газова система газпістон і DI, то я про це розкажу. В даному випадку просто ми бачимо, що є спеціальна трубка, через яку проходить шток, і пружинка упирається в цю трубку, яка дозволяє встановити, наприклад, якусь іншу гайку. І для Heckler & Koch 416, 417 існують, скажімо так, інші виробники, не обов'язково сам Heckler & Koch, які виготовляють цівки, вже які йдуть більш сучасні, там, з емлоком, з кеймодом, які можна встановити, тобто так протюнити собі свій Heckler & Koch. Система доволі проста, таким чином просто розбирається. Просто все дуже швидко, в оригіналі так само зроблено. І у того ж Flarma дуже схожа система, але вона більш закрита повністю. Там з двох сторін стоять трубки, посередині просто пружина, тобто система, можливо, навіть ще більше спрощена, ніж в даному випадку у Heckler & Koch. Хотілося б на це глянути, чесно кажучи, а в ідеалі собі мати пістонну систему від Grand Power. Як ви знаєте, я такий поціновувач системи, не системи, а навіть фірми Grand Power, тобто в мене і травмати від неї, але, ну, чесно кажучи, стрібога я ще не придбав, на жаль. На цьому, друзі, я думаю, все. По можливості, що зміг, як то кажуть, розказав, мабуть, знову дуже довго, тож вибачте. Сподіваюся, що хтось до цього моменту додивився. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Хто може мене підтримати, можна зробити по цим посиланням на карту Monobanka і Privata. Хто хоче підтримати по-іншому, можна або на Patreon підписатися, або стати спонсором прямо тут на Ютубі. Кнопочка «Спонсорувати» знизу під відео. Всі інші посилання будуть в описі і в першому коментарі. Діліться відео, діліться посиланнями на канал, приходьте до нас в чат. Дякую за увагу, всім щасливо, бувайте, до нових зустрічей. Бля, сука! Попереджав. Хлопали цю машину.